Україна на Генасамблеї ООН миротворець зі стажем. Схвалюючи реформування Організації Об'єднаних Націй, глава української держави делікатно натякає, варто згадати і про східноєвропейські інтереси. Йдеться про необхідність надання державам нашого регіону одного додаткового місця непостійного члена у складі розширеної Ради безпеки. Цьогорічне головування України в ОБСЄ – приклад втілення в життя ідеалів миру та мирного співіснування націй, упевнений глава держави. Полі уваги України – врегулювання тривалих конфліктів та поновлення контролю над звичайним озброєнням на просторі ОБСЄ. Також консолідація безпеки і стабільності у всьому світі. Немає виправдання кровопроліття та страждання цивільного населення, жінок і дітей, понад 1,5 мільйона біженців і внутрішньо переміщених осіб, десятків тисяч громадян іноземних держав, які опинилися в зоні небезпеки. Енергетична незалежність країни – стратегія на майбутнє. Співпраця в енергетичній галузі цікавить Європу не менше. Віктор Янукович наголошує, Україна продовжує шукати можливостей збільшення власного видобутку разом зі світовими партнерами. Будувати економіку на власних енергетичних ресурсах чи на ресурсах, які ми будемо купувати на ринку по тим цінам, які будуть нас задовольняти. Тобто питання енергетичної незалежності є для нас стратегічним. Європлани обговорив глава держави і на зустрічі з президентом Сполучених Штатів. Однак, будучи керівником миротворчої держави, не оминув увагою сирійське питання та зауважив, будь-який мирний шлях завжди краще будь-якої, навіть короткої війни. Більше 150 науковців, природоохоронців та громадських діячів проаналізували сучасний стан букових лісів на території України та визначили основні шляхи збереження унікальних природних цінностей. Цьогоріч Карпатський біосферний заповідник відзначає 45-річчя від дня створення установи. З нагоди свята у місто Рахів з'їхалися науковці з Європи та України, аби проаналізувати та підсумувати роботу екологічного закладу. На міжнародній науково-практичній конференції учасники обговорили шляхи збереження та використання букових пралісів у нашому краї та країнах Єврозони. Ця конференція теж показує, яким направленням треба робити дослідження, значить дослідування екологічних процесів, не тільки видів, дерев'ян, деревин або животних, але процесів і функціонування, так, щоб всі служби екосистем, котрі екосистеми дають чоловіку, бо для чоловіка це є, були оптимальні. Рішення Комітету Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО щодо включення букових пралісів Німеччини, Словаччини та України до переліку об'єктів Всесвітньої спадщини стало основною причиною візиту закордонних науковців. Серед найважливіших завдань комітету – вирішити питання використання, охорони та збереження букових пралісів. Такі конференції, а ми їх проводимо періодично, багато, вони покликані для того, щоб проаналізувати ситуацію, оцінити ті проблеми і перспективи, що необхідно зробити на рівні країн, науковців, для того, щоб ці цінності завжди радували людей і суспільство. Тут є багато цікавих пропозицій щодо долучення до цього об'єкту, природних унікальних об'єктів букового пралісу із Італії, із Іспанії, із Франції, Балканських країн і так далі. І тут, до речі, дуже цікаво, тут сидить у залі представник іспанської громади, скажімо, Іспанії сонячної, які також мають певні об'єкти, вони також хочуть долучитися до цього об'єкту. Тут ви слухали доповідь і радника міністра охорони довкілля Словаччини, який розказував про ті проблеми, які виникають у Словаччині. Здавалось би, там все благополучно, але ну, не так все просто, як хотілося б. І ось, власне, навколо цих усіх тем ми ведемо розмову і будемо виробляти певні рекомендації. Наша конференція прийме резолюцію, у якій ми зафіксуємо ситуацію і визначимо певні кроки, які нам треба зробити на майбутнє. В Україні збереження букових пралісів під пильним наглядом держави. Цього року президент України підписав доручення щодо забезпечення розвитку та благоустрою гірських населених пунктів у зоні розміщення природного об'єкту. Серед низки питань – підписання трьохстороннього меморандуму між Німеччиною, Словаччиною та Україною, а також забезпечення розвитку населених пунктів, на території яких знаходяться букові праліси. Це визначення конкретного переліку доріг, які прилягають до цих об'єктів, визначення тих населених пунктів, де мають бути здійснені заходи з охорони навколишнього природного середовища.
Наступним пунктом передбачено розвиток інфраструктури. Ці питання пов'язані з діяльністю і «Укрзалізниці», і «Укравтодору». «Укрзалізниця» має відновити сполучення Київ-Рахів, а «Укравтодору» доручено відновити конкретні мостові переходи і дороги. Букові праліси Закарпаття – ідеальна база для навчання студентів. Університет, в якому викладає професор П'єр Ібіш, з 2006 року співпрацює з українськими колегами. Щороку десятки студентів проходять виробничу практику, вивчаючи букові праліси Карпат. Ми привозимо сюди студентів для того, аби ознайомити їх із карпатськими лісами та практикою їхнього збереження. Це стосується аспектів біосферного менеджменту лісів. Показати студентам унікальні місцевості недоторканих лісів, які ми, на жаль, втратили у Німеччині, чи не головна мета практики. Співпрацює Карпатський біосферний заповідник не лише із вишами Німеччини та Словаччини. Протягом останніх років бажаючих пройти практику в Україні і серед британських студентів побільшало. Ми теж долучилися до співпраці з українськими колегами. З нашого університету студенти факультету менеджменту природоохоронної діяльності проходять в Україні виробничу практику. Спочатку їх було всього п'ятеро. Утім, з кожним роком бажаючих стає дедалі більше. Тому наступного року 15 студентів пройде практику в Україні. Під час конференції учасники прийняли резолюції по збереженню та сталому використанню карпатських пралісів. Серед основних питань – збільшення території природного заповідного фонду на території трьох держав. Її визначатимуть європейська та українська спільноти. Ужгородські школярі розмовлятимуть не лише англійською, а й чеською. В загальноосвітній школі номер 3 облаштували спеціальний клас для вивчення чеської мови. Це буде друга іноземна, яку школярі з 5 класу вивчатимуть за бажанням. 17 років, за словами директора школи, цей кабінет нагадував руїну. На щастя, це вже історія в світлинах. Місто Мейглава, 55 143 обивател. Нині, завдяки співпраці Закарпаття і краю Височина, тут сучасне мультимедійне обладнання, зручна інтерактивна дошка і комфортне приміщення. Гості з Чехії запевняють, реалізацію лише цього проекту співпраця не обмежиться. Нині вже передбачені кошти на 2014 рік. Я сам звичайно, що вже реалізувало велике множество проєкту. Вже реалізувалося чимало, та ми і надалі підтримуватимемо проекти реконструкції як освітніх закладів, так і закладів медицини по всій області. Ця співпраця залежатиме від можливостей та пропозицій Закарпатського краю. Ми з радістю приєднаємося до їх реалізації. Для співпраці в наступному році краєм Височина вже передбачено 5, а можливо 6 мільйонів чеських корун. В наваргу 5 аж 6 мільйонів корун чеських. Реконструкцію двоповерхового корпусу будівлі фінансували спільно. 100 тисяч виділили як з обласного бюджету, так і з бюджету краю Височина. Додаткові 50 тисяч гривень чеська сторона виділила на придбання мультимедійного та комп'ютерного обладнання. Здаючи об'єкти 2013-го, вже думаємо, які будуть перехідні, які будуть, як кажуть, нові об'єкти. Це і дитячі дошкільні навчальні заклади, це і середні школи, і початкові, це і, безперечно, заклади охорони здоров'я. На чеську як другу іноземну мову виділено 2 години на тиждень. З початку навчального року зі школярами працює словацький філолог. Однак в майбутньому до освітнього процесу керівництво школи планує долучити і чеських колег. Підручниками край Височина учнів вже забезпечив. Ці учебники зараз проходять експертизу в Міністерстві образування, а програму нашу, яку ми составили і підготовили за цей учебний рік, нам вже утвердили. Перші уроки чеської вже викликали в учнів перші емоції та перші мрії. Чеська мова мені цікава тим, що насамперед це мова легка, вона дуже подібна до української, я так вважаю. Закінчу школу, я хочу поїхати у Прагу. Учитися у універі. Клас для вивчення чеської мови діє в Колочаві на Міжгірщині. Ним опікується гетьман Пардубіцького краю. Це невеличкий пілотний проект. Я дуже сподіваюся, що він буде настільки ж успішним, як і проект краю Височина. Результатом, який я сьогодні побачив тут, задоволений. Такий успіх очікую і від Колочави. Вже буде випадати і та ціля в Колочаві. Загальноосвітня школа номер 3 була зведена ще за часів Чехословаччини, тож як архітектурну пам'ятку своєї країни, край Височина й надалі усіляко підтримуватиме навчальний заклад.
Добрий день, пане учителю! Так розпочинається урок в музеї «Чеська школа». Заснували її місцеві ентузіасти у 2005 році. Закарпаття 20 років знаходилось в складі Чехословаччини. Тоді поруч із русинськими школами існували державні чеські. Ця школа відтворена за архівними документами. Помагали професори із Пряшівського університету відтворювати в точності, як виглядала чехословацька школа. Це була державна школа із чеською мовою вивчення, яка проіснувала в Колочаві з 31 по 38 рік. Окрім навчального класу, обов'язковим був і кабінет для вчителя, де він, власне, і жив. Робоче та спальне місце, письмове приладдя, предмети побуту та особистої гігієни. Так приблизно і виглядала кімната приїжджого вчителя. Нині чеську вивчають виключно в гуртках один раз в тиждень. Цього достатньо, аби стимулювати учнів до безбар'єрного спілкування, запевняють викладачі. Я приїхала сюди, з Чернігівщини, і почала вчити чеську мову, тому що там приходить багато чехів, сюди приїжджає. І мені хочеться навчитися чеської мови і розмовляти з чехами. Коли до нас будуть приходити туристи, ми з ними хочемося красиво спілкувати. Мені чеська мова не складна. Мені англійська, я вчу в школі, ну і чеська не складна. Сьогодні найбільше цікавляться цією епохою шкільництва саме чеські туристи. Для них Колочава – туристична Мекка. У них емоції на рівні ностальгії, тобто вони приїжджають і відчувають, що дійсно це була частинка їхньої історії, яка дбайливо зберігається. Десь вони бачать в цьому своїх предків, тому що їхні дідусі, бабусі, їх також сюди направляли на роботу, коли була спільна республіка. Вони тут працювали, вони тут знаходили одне одного. Дехто тут народжувався. Зараз, через роки, вони шукають місця, де проживали їхні родичі і так далі. Вгамувати ностальгію можна, взявши участь в інтерактивних уроках. Для туристів з інших країн музей «Чеська школа» – це сторінка живої історії Закарпаття.